Вітаю, вони мають бути найшвидкішими, найпомісткішими і бажано найкомфортнішими. Про електропоїзди, залізничну інфраструктуру і взагалі пересування залізницею говоримо сьогодні в актуальному інтерв'ю. І наш співрозмовник, директор департаменту пасажирських перевезень Укрзалізниці Олександр Красноштан. Вітаю вас, пане Олександре. Доброго дня. Доброго дня. Так вважається, якщо в населеному пункті існує залізниця, то його мешканцям пощастило. Але щоденно пересуваючись з передмістя до столиці на роботу чи навчання, люди проходять наче випробування в години пік. 2 роки тому з Клавдії Тарасового до Києва запустили поїзди приміського руху човникові, але згодом їхню кількість зменшили. Чому? Доброго дня, шановні колеги. Я хотів би перше сказати, що це абсолютно те, що пощастило, це абсолютно. Ну, ви самі розумієте, якщо там порівняти, наприклад, ту саму при Ірпіні, те, що ми називаємо Ірпінь, Буча, Клавдіїв, Німішаєва, скажімо так, і, наприклад, Борщагівка Софіївська, да, то мешканці при Ірпіні набагато більш комфортній ситуації, тому що в них є інфраструктура, вона проходить. Все, що налагодить сполучення, ми можемо, ми вміємо, ми знаємо як, і за певних умов ми готові це зробити. Але я хотів би сказати, що не можна сьогодні вимагати це зробити у залізниці самотужки. Це все можна зробити лише у плідній і чіткій співпраці місцевих органів влади, органів місцевого самоврядування і залізниці як перевізника. Тому що не можна так весь цей тягар покласти на одного, лише на перевізника. Більш того, я вам хочу сказати, що у всіх цивілізованих країнах і пострадянських, таких, наприклад, як Казахстан, де непогано розвиті приміські сполучення. І наших, скажімо, західних найближчих сусідів – Польща, Чехія, Словаччина, інші країни. І, скажімо так, колишні республіки Радянського Союзу – це Литва, Латвія, Естонія. Скрізь приміське сполучення, воно розвивається у тісній співпраці залізниці і місцевих органів влади. І в тому числі співфінансування. Що у нас відбувається на сьогоднішній день? Якщо ми візьмемо південно-західну залізницю, яка от обслуговує цю територію, то за минулий рік збитки від приміських перевезень стягнули 1,4 мільярди, я підкреслюю, мільярди гривень. Розумієте? Тобто це ті кошти, які залізниця фактично покрила з інших доходів, з інших джерел, але якби була співпраця з місцевими владами, то ми б ці кошти могли запустити в оновлення, в модернізацію рухомого складу. Пане Олександре, якщо йти за прикладом тих самих країн, які ви вже назвали, яким вони йшли шляхом, як розбудовували цю систему, адже сьогодні в години пік, наприклад, зранку 30-40 хвилин інтервали між поїздами? Ну дивіться, для того, яким чином це все робиться? Значить, у всіх цих країнах є такі договори про надання публічних послуг, public service contract. Вони, до речі, передбачені, їх укладання передбачено регламентом Європейського Союзу 1371, і Україна, як коли підписала угоду про асоціацію, вона взяла на себе обов'язок імплементувати цей регламент тут. Тобто це не є бажання, це не є щось, а це є обов'язок наш, як країни, це все імплементувати. Так от, згідно цих договорів, визначається вартість послуг, визначається потреба в цих послугах, визначається джерела фінансування і, відповідно, з бюджетів відповідних покриваються ці витрати. І тоді, в цьому випадку, у нас що відбувається? Дивіться, якщо ми говоримо про тариф, не секрет на сьогоднішній день, що тариф на приміські перевезення покриває лише 10% витрат залізниці на здійснення цих перевезень. Але тобто, минулого року, з 1 вересня, його підняли. На 20%. Тобто, якщо у нас Київфастів був 9,99, то сьогодні він 13 чи 14 гривень. Але відбулося. При тому, я перепрошую. А електрички не додались. При тому, я хочу додати і звернути увагу. При тому, що, наприклад, за тим самим напрямком Київфастів
вартість автобусного перевезення, скільки? Мені здається, там 75 чи 80 гривень. Але електропотяг вміщує в себе пасажирів десятка автобусів. А яка різниця? Я тут можу посперечатися. Але, скажімо так, автоперевізник, він не несе відповідальність за інфраструктуру, за дороги і так далі, і так далі. Тут же ж це все, весь цей тягар утримання колій, утримання електромережі, утримання рухомого складу – це все наші витрати. Я ще раз повторюю, що діючі тарифи покривають наші витрати лише на 10%. Тобто кожна вкладена гривня повертається вже. Я ще один приклад. Це перше підвищення з 2014 року. Тобто до минулого року взагалі тарифи не переглядалися. Давайте візьмемо Київський метрополітен. 2014 рік скільки коштував жетончик? Нагадаю вам, 2 гривні. А сьогодні скільки коштує? 8. Тобто підвищення в 4 рази. Але одну секунду. Є 4... можливість заощаджувати, 6,50 платити. Давайте говорити, навіть 6,50 – це все одно в 3,25 разів більше, ніж було в 2014 році. А у нас лише на чверть, на 0,25. На 25%. Тобто це зрозумійте правильно, це не співставні речі. Чому так відбувається? Ви знаєте, що відповідно до постанови Кабінету міністрів 1548 тарифи встановлює Укрзалізниця за погодженням з місцевими органами влади. Що тут відбувається? Місцеві органи влади, вони не несуть відповідальності, в тому числі і фінансової. Тобто от вони встановлюють і все. Він хоче встановлює, хоче не встановлює. Але чому, от, наприклад, в Київському метрополітені це підвищення відбулося? Тому що місцева влада розуміє, що все, що вони не візьмуть від пасажира, вони мусять компенсувати з міського бюджету, інакше воно все зупиниться, розумієте? І там є... Добре, як ви співпрацюєте з місцевою владою, щоб вирішити це питання і забезпечити пасажирів нормальним транспортом? Зараз я хотів би закінчити, і далі ми з вами вже продовжимо, що, які кроки ми зробили. А ми зробили реальні кроки. Значить, да. І, тобто, я ще раз повторюю, що міська влада, скажімо, вона розуміє, що все, що вони не візьмуть тарифу, вони мусять компенсувати з міського бюджету. А облдержадміністрація, яка погоджує регулювання тарифів, вони не несуть відповідальності. Звісно, це підвищення тарифів – це непопулярне, політично непопулярне рішення. І тому, не маючи відповідальності, звісно, вони не хочуть йти на це. Тому тут це перше. Але я хотів би ще раз сказати, що підвищенням тарифів ми не вирішимо питання. Просто не вирішимо. Тому що, ну, уявимо собі підвищення в 10 разів. Скільки буде квиток в електричку коштувати Київ-Ірпінь? 80. О. А, 110 зараз за новим тарифом. Ну, скажіть, 110. Будь ласка, хто нормальна людина поїде за 110 гривень? Ну, образно кажучи. Це ж нереально, тому тоді це все взагалі зупиниться. Тому я ще раз кажу, що тут потрібна співпраця місцевих бюджетів і залізниці. При тому, хто вигоду отримувач від нормально працюючого транспорту? Місцева влада, місцева громада. Тому тут перше, хто має працювати, це залізниця і місцева громада. Ми давайте повернемось до нашої розмови, пам'ятаєте, коли ми призначили човникові маршрути. Це було два роки тому. Менше року, да. Вони ходили за розкладом, а потім їх скоротили. Ну, десь... І це дуже відчули да. місцеві жителі, які користувалися. Я скажу чому. Тому що ми, коли ми їх призначали, насправді це ідея чудова. І це було дуже зручно, і багато гарних, позитивних було коментарів про це. Результат фантастичний був. З точки зору транспорт, організації перевезення, результат фантастичний. Є два моменти. Ну, по-перше, ми побачили там акт вандалізму. Якщо ви пам'ятаєте, ми дали туди капітально відремонтовані електрички з нормальним освітленням, опаленням. Тобто це вже європейська була транспортні засоби. Буквально за 2 місяці ми вже побачили акти вандалізму, порізані м'які сидіння, пописані стіни, поцарапані і так далі, і так далі. Це перше питання. І друге питання. Ми звернулися, ми порахували економіку і звернулися до місцевих громад. До яких саме ви зверталися? Ірпінська міська рада, Бучанська там селищна рада і так далі, з проханням розглянути співфінансування витрат. Ну, це, знаєте, як сухий пісок.
вода в сухий пісок. Розумієте? Тобто ні привіта, ні відвіта, нічого. Розумієте? Тобто хоча, у вас діалогу не відбулося? Діалогу не відбулося, хоча, розумієте, ми готові були. Ми не говоримо там видатки. Міська рада може, дивіться, в 2018 році Верховна Рада прийняла закон про скасування пільгової ставки на податок на землю. Тобто до кінця 2018 року залізниця платила за ставкою 0,25%. А я нагадаю, що... За колії, які розташовані на певній території? За землю, яка знаходиться під інфраструктурою. Я хотів би сказати, у всій Європі і у всіх розвинених країнах, і це норма, що взагалі податок на землю під інфраструктурою нульовий, тобто не сплачується. Укрзалізниця платила за ставкою 0,25, і сьогодні її скоротили. І це плюс 4,5 мільярди залізниця заплатила податку на землю. Розумієте? І якби міська рада, добре, кошти, там є певні питання, давайте приймемо рішення про запровадження пільги. І міська рада має на це повноваження, і це в їх компетенції. Ні. Просто ні відповіді, ні привіта. Але я вам ще раз повторюю, 1,4 мільярди південно-західна залізниця за рік збитків від приміських перевезень. По Укрзалізниці в цілому це 6 мільярдів. Це нереально великі гроші. А в свою чергу, наприклад, Бучанський міський голова в інтерв'ю мені розповідав про те, що щомісяця вони відправляють листи для того, щоб додали рейси на Київ. Ну, і відповідно у зворотньому. І каже, що отримують у відповідь, це не рентабельно. Пані Сезонна. Так, може треба, ну, я не знаю, якийсь діалог долучати Міністерство інфраструктури до цього? Я, при чому тут міністерство? Це суто компетенції міського голови. Міський голова хоче покращити транспортне сполучення для свого міста. Це в його компетенції взяти участь, в тому числі і фінансово, в покритті. Тому добре, що, а листи до вас надходили від Ірпінської, Бучанської, Немішаєвської ради? Треба перевірити, взяти і подивитись. Тут суть не в тому, надходили вони, не надходили. От надійшов до мене лист, наприклад. Да? Я ж його не можу видати в формі зарплати нашому працівнику, машиністу. Він мене не зрозуміє. Вибачте, будь ласка, якщо от бандаж колесу, да? Цельнокат до вагона, якщо б у 2018 році купували його по 18 тисяч гривень за штуку, то сьогодні це 33. Але цей лист стане прецедентом для розмови, діалогу і покращення сполучення. Дивіться, у нас була, наприклад, ну, Бучанський, ми написали там взагалі тиша, а от був у нас нормальний, почався діалог начебто з міським головою Фастова, і ми вже домовилися по певних позиціях, він так пішов і до цього часу десь. До речі, фастівські жителі, вони також скаржаться, кажуть, дивіться, що невчасно, холодно, брудно. Скаржитись можна, я ще раз кажу, що при такій економіці, без зміни доктрини економічної і без участі місцевих органів влади, це нереально змінити. Просто нереально. І жодна... Хто має зробити перший крок для того, щоб відбулося покращення і співфінансування? Дивіться, Сезон, я вам так, питанням на питання відповім. Коли вам треба їхати на таксі, хто робить перший крок? Ви чи таксист? Я викликаю таксі. Правильно. Те саме. Кому це потрібно? Міській громаді. Тому що страждає міська громада. От міський голова повинен взяти папочку, прийти і сказати, колеги, є пропозиція, є проблема, давайте сідати, рахувати економіку і дивитись, як ми можемо поспівпрацювати. Тобто цю відповідь зараз можна абсолютно вважати як заклик, да, до абсолютно розмови? Абсолютно. І ми готові, ми відкриті до діалогу, тому що нам це теж болить. Тому що, розумієте, у нас ще в свідомості наших пасажирів, наших громадян взагалі, а електричка погана, хто винен? Залізниця. Але ніхто ж не, і в тому числі я би хотів закликати вас, журналістів, дещо глибше подивитись, ширше на цю ситуацію, що вона погана не тому, що залізниця нічого не робить. Я вам скажу, що вже те, що це все їздить на сьогоднішній день, це вже в сучасних умовах є досягненням. Тому що я ще раз сказав, на одну гривню, яку ми вкладаємо, в формі тарифу ми отримуємо лише 10 копійок. Чи правильно я розумію, що сьогодні по Київщині жодна місцева влада не компенсує ніяких витрат по перевезенню ні пасажирів абсолютно до столиці, ні, у зворотньому напрямку? Ні. Єдине, що компенсується, це витрати на перевезення пільговиків.
І то ми навозили на 140 мільйонів по Київській області, а компенсували нам ще лише 22 мільйони, тобто десь 16%. Чи може це гра на руку тим прикормленим перевізникам, монополістам, які є в регіонах? Ну, дивіться, я не правоохоронний орган і не журналіст. Я думаю, що це вам докопатись до цього. Я думаю, що це ваша робота, журналістів, якраз докопатись до цього. Я не можу тут звинувачуватись когось, там підігрування, що ми оперуємо лише цифрами, фактами, ми демонструємо нашу відкритість, готовність. І якщо в нас сьогодні Бучанський міський голова прийде, скаже, ми все, давайте, колеги, працюємо, або якщо вони ще об'єднаються з Ірпінським міським головою, Ворзельським і так далі, прийдуть і спільно ми намалюємо, побудуємо модель і реалізуємо її, це буде супер приклад. І це перший, хто виграє, це громада міста, це громада цієї агломерації і інвестор. Тому що, ви ж зрозумієте, якщо це все нормально буде працювати, це все можна буде дорожче продати. Тому це, ну, це доки це... не буде цього кроку від влади, громада не отримає містяни, не отримає додаткових поїздів електро. Доки не буде цього кроку, ми з вами будемо, ми залізниця забезпечить безпечну експлуатацію, ми забезпечимо перевезення, але ми говоримо оці кроки і діалог, ми що хочемо? Ми хочемо розвитку. Розвитку. Добре, зрозуміло. Скажіть, будь ласка, знову такі корінні ірпінці, вони згадують часи, коли ходили електрички по 12 вагонів. Да. Наскільки реально сьогодні зробити, якщо не збільшувати кількість рейсів, ну от зараз така ситуація є, наскільки реально збільшити состав? Все упирається в кошти. Тому що, зрозумієте правильно, состав треба ремонтувати, состав треба екіпірувати, це все є кошти, розумієте? А ще погано, і я хотів би що сказати, що від людей залежить. Ви ж подивіться, зніміть сюжет, підійдіть. Ну це питання виховання. Не виховання, це питання совісті. Пам'ятаєте, колись в радянські часи писали в трамваї «Лучший контролер – совість пасажира». Розумієте, як пригають через турнікети і так далі, скільки в нас було, коли і руку підводили на наших працівників, які стоять на турнікеті, на контролері і все решта. Хоча ви ж знаєте, що ми возимо за копійки. І ті копійки не хочуть платити. От, розумієте, а ми ж, дивіться, залізниця бачить статистику. Тобто, якщо людина, якщо пасажир не купив квиток, ми його не бачимо. Ми не знаємо про його існування. Не знаєте, коли їде електричка, ви кажете, вони там з дверей випадають, образно кажучи, двері не зачиняються. А ми дивимося, там 50-60 квитків продано в електропоїзд. А інші пільговики або зайці? А пільговики, ні, дивіться, по пільговиках тут ситуація яка? Ми ж обліковуємо пільговиків, кожен пільговик, а їх 17 категорій. Я хочу звернути увагу, що залізниця нікому не відмовляє, на відміну від автоперевізників, які там встановлюють або квотування, або буває так, в деяких регіонах я чув, що вони возять лише пільговиків лише один день на тиждень, наприклад, по середах. Ми цього не запроваджуємо. В будь-якій кількості пільговиків ми перевозимо відповідно до їх пільг. 17 категорій лише по Київській області навозили на 140 мільйонів. Компенсували місцеві бюджети, а відповідно до децентралізації це все місцеві бюджети, компенсували лише 22 мільйони, тобто 16%, розумієте? А решту хто? Можете сказати, скільки сьогодні має бути проїзд? От ви помножували на 10, чи правильно я розумію, що це реальна вартість проїзду, це чи ви трошки перебільшили? Це є собівартість в середньому, собівартість. Але я ще раз повторюю, що підвищення тарифів, саме по собі тупо підвищення тарифів, воно не призведе ні до чого. Ну, звісно, зменшиться пасажиропотік. Да. І жодна країна світу не продемонструвала цього. Скрізь Німеччина візьміть, там це відпрацьовано повністю. Там навіть... Там також співфінансування? Абсолютно. Ну, я вам скажу так, земля Баварія, це Мюнхен і от, вони з місцевого бюджету, з бюджету цієї землі, щороку виділяють 1 мільярд євро, 1 мільярд євро, це 26 мільярдів гривень за сьогоднішнім курсом, на покриття збитків від приміських перевезень.
Тому ми, звісно, ми приходимо, ми захоплюємось якістю. А який інтервал руху там електричок? Ой, слухайте, ну інтервал це ж дуже тут же ж питання не в інтервалі. Тобто ні, я, для містян як це, якраз я, в інтервалі, як бо 40 хвилин це дуже багато. Як це відбувається? Приходить міський голова і каже: дивіться, у нас скільки треба? Ми рахуємо, кажемо, от така ситуація. І він каже: я можу замовити, і він замовляє. Ми можемо їздити з інтервалом, технічний інтервал там 7 хвилин між поїздами. Технічний інтервал, тобто те, що технічна інфраструктура може, менше не може бути, тому що інфраструктура не дозволяє. Технічний інтервал 7 хвилин. А решта, скільки я вже як домовимося, і так далі. Ще одне болюче питання, коли запізнюються електропоїзди, і є такі станції, де немає інформації, ну тобто станції взагалі-то немає. Як тоді людям дізнатись, на який час відбувається оця затримка? Ну це і чому взагалі так відбувається? Бо інколи по 40 хвилин немає електрички. Ну, різні випадки бувають. Буває, що тримають самі пасажири стоп-кран, тобто стривають, а ви розумієте, якщо... Я думаю, що це рідке явище. Це дуже часте явище. Зайшов Іван, бачиш, що там ще Петро добігає. А що, Петро ж не хоче чекати наступний. Іван, зірви стоп-кран. Він зірвав, поки не відпустить, цього не відбувається. Буває, ну, а різні... давайте для конкретики, як часто це відбувається? У вас же є, напевно, фіксація. Скільки разів на місяць по Київщині, наприклад? Ну, дивіться, я не готувався до цих. Це треба взяти статистику і подивитись. Окей. Добре, як дізнатись, звідки взяти інформацію, що це, ну, цей електропотяг, він затримується? Є довідкова служба, є 0800 500 311, наша гаряча лінія, там оператор в режимі реального часу, він дізнається, він все вам підскаже. Тобто телефонувати 0, прямо зі станції? Так, 0800 500 311, це наша гаряча лінія, тут ніяких проблем немає. Переходимо до залізничної інфраструктури. Ірпінці чекають на ремонт єдиного в місті переходу. Під час злив його заливає водою і треба просто пливти по воді. Він взагалі недоступний для людей з інвалідністю. У 2018 році презентували проєкт реконструкції, у 2019 обіцяли його зробити, але він і досі в тому стані, в якому він був. Давайте тут по інфраструктурі, тут нам треба подивитися, що там є, відверто кажучи. Не готувались? Да, ні, просто інфраструктура – це далеке, я за перевезення відповідаю. Чого чекати цього року українцям? Чи планується знову таке підвищення, покращується якість, можливо, нові поїзди в нових напрямках? Ну, дивіться, ну, що стосується тарифів, знову ж таки, ми повинні розуміти, що тариф регулюється державою. Укрзалізниця тариф не регулює. Чи відомо вам вже про те, ні, що планується? Ні, поки що в мене... І тобто, це вже хороша новина? Тобто відомо буде, коли ми бачимо наказ про затвердження. Поки наказу немає, я наказу ще не бачу. Щодо якості нових поїздів? Ну, щодо якості, дивіться, ми постійно проводимо моніторинг. Ну, по-перше, що таке якість? Якість – це основа, фундамент якості, да? Це рухомий склад. Цього року ми 30 вагонів відремонтували капітально відновлюваним ремонтом. Тобто це в 19-му? Так, да, минулого року. Це повністю фактично новий вагон. Тобто від старого вагону залишається лише каркас. Все начинки, все обладнання, все нове. Це вакуумні туалети, система кондиціонування, розетки для кожного місця індивідуальні, оздоблення, там, ролети на вікна. Тобто абсолютно новий вагон. Тобто ви, якщо поставите вам капітально відремонтований новий, ви не знайдете різниці. Скільки ви відремонтували? 30. 30? Да. А взагалі 18, яка кількість вагонів по Україні? І 18 ми придбали нових, отримали з заводу, з Крюківського заводу, 18 суперових нових вагонів. У сумі це півсотні? Півсотні, да. Насправді, чи багато це чи мало, ну добре, що воно є. Але в нас 2900 вагонів. 3000. Да. Таких якісних вагонів у нас десь 1300. Тобто решту треба було б змінити, і ми над цим працюємо. Знову ж таки, без виконання статті 10 закону України про залізничний транспорт, яка прямо вказує на те, що оновлення пасажирського рухомого складу має відбуватись за рахунок коштів державного бюджету, без цього ми не зможемо.
А минулого року ви отримували кошти з бюджету? Ні. Тобто своїми власними фінансами? Так, на жаль, ні. І це є дуже погано. І чому ми минулого року не отримали ту кількість, яку ми хотіли, саме через, пам'ятаєте, на початку нашої розмови я сказав про зміну ставки податку на землю. І 4,5 мільярди в «Укрзалізниці» фактично забрали. Це ж ті... ви маєте на увазі сума по Україні? Так, це ті кошти, які мали піти якраз на оновлення рухомого складу. Добре, що робити в тих вагонах? Хоча я хотів би сказати, що економіка дуже проста. Вагон коштує, образно кажучи, мільйон доларів. Так от, якщо з бюджету виділяється мільйон доларів, впродовж наступних 7 років цей мільйон доларів повертається до бюджету в формі податків. Абсолютно точно. Тому це для держави це мега вигідно. Пане Олександре, що робити, коли ти їдеш потягом, а, наприклад, дуже холодно або навпаки дуже жарко, вікна не відкриваються, опалення працює і ти просто задихаєшся в цьому вагоні? Давайте так, дивіться. Ну, по-перше, що ми зробили, якщо вже говорити в перспективу на літо, ми маємо... Взимку це також проблема, бо опалення інколи не регулюється, я сама була свідком, і ти дійсно задихаєшся в вагоні. Ну, це ж я вам кажу, якщо там вагон йому 47 років, то ви розумієте... Що робити? Що робити? Звернутися до провідника, якщо провідник не реагує. Начальник поїзда, є гаряча лінія. Гаряча лінія у нас зараз працює в якому режимі? Тобто ви телефонуєте на гарячу лінію, оператор зв'язується з начальником поїзда, начальник поїзда йде до вас в вагон і дивиться, що можна зробити. Об'єктивно, в 98% випадків ця проблема вирішується в цьому трикутнику. Тобто звідси порада. Не треба чекати, поки ти доїдеш до пункту Б і потім телефонувати. Зараз. І я вам ще раз повторю, 98% проблем вирішується в цьому трикутнику. Кабінет міністрів презентував нову програму для школярів. Вона має запрацювати з квітня. Я маю на увазі безкоштовний проїзд для школярів. Чи готова до цього «Укрзалізниця»? Це для груп школярів, учнів? Чи, наприклад, учні з батьками також можуть скористатися цією послугою? Ми поки що мусимо говорити про документи. Я, на жаль, не можу зараз коментувати ці речі, тому що я документи ще не бачив. А інформація зі СМІ? Я розумію, що документ не отримав. ЗМІ я не чув цього, тому що стільки роботи, що ми з ЗМІ тільки спілкуємось, на жаль. Давайте наостанок ще раз нагадаєте телефон гарячої лінії. 0800-500-311, цілодобово, в режимі онлайн, в режимі реального часу, скажімо так, вирішення питань про пасажирів. І, напевно, порада не мовчати, а говорити, якщо є проблема. Є провідник, є начальник поїзда, їх робота вирішувати ці проблеми. На приміському напрямку так само? Ні, на приміському гаряча лінія, знову ж таки, це все працює. Скаржитись і на туалети, і на затримки, на все можна? Абсолютно, навіть потрібно, не можна потрібно. Ви знаєте, що вся система якості Німеччини побудована на скаргах. Дякую вам, за розмову. Я нагадаю, що сьогодні нашим співрозмовником був директор департаменту пасажирських перевезень «Укрзалізниці» Олександр Красноштан. Залишайтесь разом з нами, буде цікаво.